We are here in Odessa, a World Heritage Center inside the Transfiguration Cathedral. And here we are assisting the community to make again available to the community this cathedral, which was hit on 23rd of July 23rd by missile. Одеса і історичний центр, як ніхто, зазнає на сьогодні і масових атак агресора, і руйнувань. Що означає для нас співпраця з ЮНЕСКО? І що означає для нас співпраця з такими урядами, як Японія і Італія? В першу чергу це доволі якісна і серйозна експертиза професіоналів у частині оцінки втрат, оцінки руйнувань і те, що необхідно зробити першочергово. Другий елемент – це те, що відбувається постійний моніторинг тих руйнувань, які задає по історичному центру Одеси ворог. В зв'язку з вибухом, в зв'язку з ракетою, яка прилетіла до нас, вона ушкодила повністю систему опалення. Наша котельня вона була знищена. І сьогодні для собору це дуже погано, тому що собор вже пережив 2 зими, і це дуже негативно позначилось на розпису собору, на стінах собору, на всьому, що в соборі залишилось цілим. Це дуже велика робота, тому що потрібно замінити повністю всю систему опалення, повністю всі котли, і всі труби, все замінити. Ми повинні розуміти, що крім фізичних втрат після таких атак, обладнання зазнає також і втрати, пов'язані з певною чином розгерметизацією, а також через те, що будівлі втрачають температуру, системи заморожуються і, відповідно, після цього не можуть нормально функціонувати. На даному об'єкті в розрізі інженерних систем відновлюється котельня, яку ви бачите за моєю спиною, відновлюється індивідуальний тепловий пункт, який є, по суті, своїм розподільним центром будь-якої інженерної системи, відновлюються внутрішні системи опалення нижніх рівнів та верхнього ярусу храму. Я одеситка і проживаю поруч з цим храмом. І для мене це дуже є важливе місце, тому що це не просто для мене сакральна цінність, символ моєї віри. Це ще місце, куди я могла приходити з батьками на свята, де ми могли приходити на служби. Я дуже вдячна ЮНЕСКО за те, що тут відновлено тепер опалення, тут тепер тепло. Не дивлячись на те, що тут є руйнування, і людей це не лякає. Їм навпаки, їм подобається, вони заходять і радіють кожній новій деталі, яка з'являється відновленою, деталі цього собору. Це дійсно символ Одеси. І я дуже рада, що зараз і інші можуть також приходити сюди, щоб молитися і вірити в краще майбутнє.